продовжимо далі програму «Новий день». Сьогодні цю передачу ми присвятили Дню української писемності та мови, яке відзначається щороку саме 9 листопада. І сьогодні наша гостя Тетяна Гервасєва, бібліотекар, наш експерт вже постійний, представить 5 знакових книжок українською мовою. Доброго ранку. Доброго ранку. Минулого разу ми з вами зустрічалися в цій студії, ви нам представляли 5 книжок для читання восени. А сьогодні у вас було інше завдання. Так, сьогодні, оскільки 9 листопада ми святкуємо День української мови та писемності, я хочу представити увазі наших глядачів знакові книги нашої української літератури. В першу чергу хочу звернути увагу на повість «Времінних літ». Я думаю, кожен пам'ятає, знає з курсу шкільної програми і взагалі, що саме з цього твору Нестора Літописця, якого, до речі, сьогодні так по православному календарю, так, День пам'яті Нестора Літописця, саме цей твір належить його перу, так вважають історики, і це є найдавніша пам'ятка українського, а точніше слов'янського писемства, письменства. До речі, хочу сказати, що повість «Времінних літ», або ще її називають повість «Минулих літ», твір досить цікавий. І цікавий і як для читачів, для літературознавців і для істориків, тому що це історичне джерело. Зараз він, звичайно, перекладений сучасною українською мовою. І коли я вчора проглядала, то мені було досить цікаво, наприклад, цікаво, як князь Володимир Великий обирав віру для Київської Русі, так? Коли до нього приходили різні посланці, іудеї, і представники мусульманства, і представники католицизму, але він вибрав, як ми знаємо, всі православ'я. І чому саме він його вибрав, тут можна прочитати із цього першоджерела. Так що всім, хто цікавиться історією, будь ласка, повість «Времінних літ» Нестора Літописця. Нагадайте, будь ласка, який час охоплює книга? Книга охоплює початок, значить, історію слов'янства, заснування Київської Русі і до початку 12 століття. Ну що ж, це одна з базисних, так, фундаментальних. Так. Це взагалі абсолютно вірно, згодна з вами. Взагалі я хочу сказати, що повість минулих літ або повість ременних літ, вона перекладена на багато європейських мов. Так що це і пам'ятка світової літератури, давньої світової літератури. На жаль, наскільки я знаю, оригіналу не збереглося, так, тільки рукописні копії, так, але все одно їх цікаво почитати і порівняти з сучасними дослідженнями. Сучасних істориків. Абсолютно вірно. Оригіналу, на жаль, не збереглося. А як ви правильно сказали, до нас повість минулих літ дійшла в списках. Тоді так казали, тому що переписували від руки. Це і Іпатіївський літопис, і Лаврентіївський літопис, але ж все-таки значення творчості Нестора, його діяльності дуже велике. Переходимо до наступного твору. Наступний твір. Це всім добре відома Енеїда Івана Котляревського. Вихід цього твору символізував початок нової української літератури. Тому що коли з'явився цей твір, це був перший твір живою українською мовою. Тобто до Котляревського ще ніхто твори, тим так, більше книг, так, не писав. Живою українською мовою, так би мовити, розмовною. Ось, значення цього твору було величезне. Ну, по-перше, книга вийшла в Петербурзі, і до неї ще додавалося словничок своєрідний такий, малоросійський словничок. І для загального, скажімо так, для всіх читачів Російської імперії стало зрозуміло, що існує, як тоді казали, ну, не українська мова, а малоросійська, так? Але вона існувала, ця поема мала, ну, величезне значення для української літератури, ну, і заявили про себе, як про існування, що Україна є, є література. І сама історія створення і друкування цієї книги досить цікава. Хочу сказати, що перших три розділи взагалі побачили світ без згоди і відома самого автора. І коли Іван Котляревський дізнався про те, що книга вийшла в Петербурзі, він був просто шокований і обурений. А вже пізніше, коли він дописав четверту-п'яту частини,
він видав уже від свого імені за допомогою українських тогочасних меценатів. А повністю всі чотири частини Енеїди вийшли вже після смерті Івана Котляревського. І хочу сказати, що значення дуже велике цієї книги, і тому вона, напевно, введена. Всі шкільні програми, в вузах вивчаються, і читати її неймовірно цікаво, адже це своєрідна енциклопедія українознавства. І цікава і для етнографів також. І я думаю, що, пригадуючи свої шкільні роки, думаю, що сьогоднішні школярі також із задоволенням читають, і в неї був парубок моторний, так, хлопець, так, хоч так, куди козак. Так. Мені здається, складно знайти таку людину, яка б не знала цих перших, да, рядків Енеїди. Абсолютно вірно. Ну, а що ж, наступний наш твір, я думаю, в особливій презентації не потребує. Це Кобзар нашого генія, нашого головного поета, письменника і символа України, всього українського, Тараса Григоровича Шевченка. Можна ще раз нагадати, чому саме ця книга вважається знаковою для української літератури і чому Тараса Шевченка вважають її генієм? Ну, Тарас Шевченко – це особистість надзвичайна, надзвичайно талановита, різносторонньо обдарована. І він настільки був знаковою фігурою і свого часу, і був, скажімо так, ідейним натхненником, абсолютно вірно, для всіх наступних поколінь, не тільки письменників, поетів, а й громадських діячів, політиків, що ім'я його ввійшло в історію української літератури, України взагалі, і це, можна сказати, світове надбання Тарас Шевченко. Ну, і його... до появи Кобзаря вважалося, що українською мовою можна писати тільки такі якісь бурлескні твори, так, гумористичні, низьких жанрів. Так, а так. Ось тут і тут дуже серйозні теми, так, вічні теми, теми патріотизму, любові до батьківщини, теми історичного минулого України. Згадаємо, що він писав і поему «Гайдамаки», так? І Шевченко був, скажімо так, провидцем, так? Він вбачав, він бажав Україні кращої долі, і він вбачав, що все-таки колись наступить той момент, так? І давав навіть українцям свій заповіт, який і на сьогоднішній день є дуже актуальним для нас. Так що Тарас Григорович Шевченко. Те, про що писав Тарас Григорович у свій час, дуже часто, в багатьох випадках актуально і сьогодні, і не дарма його перечитують, і є для багатьох нестольною книгою. Абсолютно вірно. Це взагалі, я вважаю, що в кожній українській родині має бути Кобзар, обов'язково. Ну, це у має вас така... є? У мене є, так. Це має така українська позиція. Ось. Ну, а наступна книга, я також думаю, що добре відома всім і кожному. Це Роксолана Павла Загребельного. Так. Чому ви обрали саме цю книгу для сьогоднішньої презентації «П'яти знакових книжок української літератури»? Я обрала саме цю книгу, тому що сьогодні мені хотілося взяти ті книги, в яких тим чи іншим чином розкривається історія України. А Павло Загребельний, він створив дуже багато історичних романів і писав про різні, скажімо так, періоди української літератури. А Роксолану я обрала, тому що в цьому році їй виповнилось 35. Так що в неї день народження в цьому році, 2015-му. Так, саме у Роксолани. Роксолани, вона побачила світ у 1980 році. Взагалі говорять, що до історичної правди ближче інша Роксолана, Назарука. Але це художній такий твір високої якості, його можна почитати залюбки, зануритися ось у те середньовіччя і в той час, і отримати і естетичну насолоду, і поміркувати над глобальними подіями. Так, абсолютно вірно. Ну, а щодо історичної правди, то тут, в принципі, хочу сказати, що сам автор Павло Загребельний, він відвідав Туреччину і всі ті місця, які були пов'язані з Роксоланою. І він казав, що я по крупинці збирав інформацію, і тому, в принципі, можна вірити тим фактам, і вони є досить достовірними. Але не забувати, що це все ж таки художній твір. Абсолютно вірно. Ну, на першу чергу читати його, отримати естетичне задоволення. А я думаю, що читаючи Роксолану, отримуєте його обов'язково, адже ця книга надихала і кінематографів, як ми знаємо, так? Вийшов і вітчизняний серіал
Знімався за іншою Роксоланою, за Назаруком. За Назаруком, ну, в такому випадку, в будь-якому разі, образ цієї жінки так надихає її, скажімо так, життя, її діяльність. Ось, і, ну, зовсім нещодавно, що «Великолепний вік», так, турецький серіал, від якого просто божеволіла вся Україна. Жіночі, і не тільки. І не тільки, так, абсолютно вірно. Так що завжди цікава класика, історична українська класика. Ось, будь ласка, Павло Загребельний, Роксолана. Ну і остання книга. На сьогодні от, у такому нашому хіт-параді. Так, і у неї особливий формат, як ви бачите, це аудіокнига. Зараз це досить актуально і цікаво. Я хочу сказати, що наша бібліотека формує дуже цікавий фонд аудіокниг, які користуються неабияким попитом. І взагалі це є безцінна, от такий формат є безцінний для тих людей, у кого вади слуху, наприклад. Вади зору, точніше, кому важко читати або взагалі не може читати друковані ось такі видання, то, будь ласка, аудіокнига для них. Можна брати з собою в машину, у подорожі. Прослуховувати, так, на спеціальних гаджетах. Я хочу сказати, що тут... Представте книгу, ви її не назвали. Так, будь ласка. Василь Шкляр, «Залишенець, чорний ворон». Василь Шкляр – це сучасний український прозаїк. І ще його називають автором українського бестселерів, батьком українських бестселерів. Кожна його книга виходить, і вона є знаковою. Що стосується цієї книги, то вона розповідає також про історичні події на території України. Це боротьба українських повстанців у 20-х роках 20-го століття з тогочасною більшовицькою владою. Ось. Ну що ж, доволі актуальна тема. Ну, я хочу сказати, що книга є досить цікавою і, так би мовити, резонансною. Тому що в 2011 році Національний комітет у присудженні Шевченківської премії визнав Василя Шкляра переможцем. Але він написав лист президенту Віктору Януковичу і сказав, що я прошу вас, Віктора Федоровичу, перенести моє нагородження до того часу, коли уже не буде працювати тогочасний міністр освіти Дмитро Табачник. Таким чином він протестував проти діяльності Дмитра Табачника, погляди і позиції якого він засуджував. І ось виходить указ президента про нагородження Шевченківської премії, і прізвища Василя Шкляра там не було. Тобто доля премії невідома. У 2011-му премії, національну премію імені Тараса Григорьовича Шевченка не отримав ні один літератор. Ось, а Василь Шкляр продовжує творити, писати. І я думаю, що кожен читач знайде собі в цій книзі цікавим, тому що теж на основі історичних фактів, і треба створити свою власну, тільки тоді буде зрозуміло, як ви ставитесь до цієї книги, коли ви самі прочитаєте. Ось таким чином. Ну, звичайно, в українській літературі не 5 знакових книжок, а значно більше, і ми будемо час від часу до них повертатися. А зараз я хочу вам представити нашу рубрику, яка вже стає, сподіваюся, традиційною. Ми її готуємо разом із Тетяною. І це рубрика «Тест-99». Тетяно, давайте нагадаємо нашим глядачам, в чому вона полягає. Рубрика «Тест-99» – це наша спільна праця. Ось, і нагадаю, що тест 99-ї сторінки полягає в тому, що ви відкриваєте будь-яку книгу, яка вас зацікавила, на 99-й сторінці, і, прочитавши її, вирішуєте, чи хочете ви прочитати книгу в цілому. І тоді вам стане зрозуміло, чи цікава вам ця книга, ця тема, чи подобається мова викладу. Ось, і ми вже декілька книжок таким чином проаналізували, і була у нас Ліна Костенка «Записки українського самошедшого», Салман Ружді «У північні діти», і сьогодні у нас тест 99-ї сторінки пройде відома українська письменниця Марія Матіос і її відомий твір «Солодка Даруся». Чому ви зупинилися саме на цій письменниці і цьому її творі? Марія Матіос – одна із найвідоміших українських письменниць, і вона також є переможцем, лауреатом Національної премії імені Тараса Григорьовича Шевченка. І саме Даруся отримала цю премію, «Солодка Даруся». Це одна із
найвідоміших книжок української сучасної літератури. Вона переведена на багато європейських мов і вважається, що вона стала знаковою для останніх десятиліть, для всіх українців. Ну що ж, пропонуємо подивитися рубрику «Тест 99», пройти цей тест і бажаємо приємного перегляду. У рубриці «Тест 99» представляємо вам міжнародний бестселер «Солодка Даруся». Це найвідоміший роман української письменниці Марії Матіос, переможець всеукраїнського рейтингу «Книжка року» 2004, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка 2005 року, найпопулярніша книга України 2004-2014 років, що мала найбільший вплив на свідомість українців. Роман називають трагедією, адекватною історією ХХ століття, а саму Дарусю – образом майже біблійним. У книзі йдеться про гірку долю Дарусі та її батьків на тлі історичних катаклізмів ХХ століття, миттєвих змін влади, партизанського руху, свавілля спецслужб, колективізації, Другої світової війни. Події розгортаються в глухому гірському селі Черемошне на Буковині. Історія власної родини допомогла Марії Матіос при написанні роману, адже й сама вона має гуцульське коріння і походить з Буковини. Напевно, саме тому поетика Буковини, гір, дримб, недільних служб повсюдно присутня у творчості письменниці. Роман переведено 7 разів, загальним накладом понад 200 тисяч примірників. «Солодка Даруся» вийшла окремою книжкою в перекладі італійською, польською, російською, німецькою, литовською, хорватською та французькою мовами, на черзі англійською та сербською. Це улюблена книга екс-президента Віктора Ющенка та лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Роман Марії Матіос має 3 сценічні версії. Найпопулярніша – іде на сцені театру імені Івана Франка в Івано-Франківську. Цю виставу бачили не тільки в Україні, її бачили в Канаді і Сполучених Штатах Америки. У березні 2015 року настав момент, коли «Солодка Даруся» мала заговорити на великому кіноекрані. Саме тоді був презентований кінопроект, результатом якого має стати художній твір «Солодка Даруся». Режисером став молодий львів'янин, художнім керівником – оскароносний польський режисер Анджей Вайда. Щоб зрозуміти хоч тисячну частину силу роману Марії Матіос «Солодка Даруся», розгорніть його на 99 сторінці. Отож, з того часу широким гребнем дамби можна було не тільки йти, але навіть бігти. Але якщо стати на цьому найвищому місці і зненацька подивитися вниз на ріку, то може закрутитися в голові, кого голова не дуже здорова. А якщо дивитися просто так, задля цікавості, то внизу, попід саму воду, можна побачити такі ж прибережні кручі і каміння, як тут зверху. Діти бувало бавляться і забіжать по дамбі вниз, як дрібні сонечка після дощу по веселці, а потім плюскаються цілий день у воді. Але батьки воліють дати дітям по парі букових палець на сраку, ніж пустити їх купатися під дамбою. Кажуть, місце прокляте, то й небезпечне. Ну що ж, читайте хороші книжки і насолоджуйтесь красним словом. І дивіться програму «Новий день». У нас сьогодні в гостях наш експерт Тетяна Гервасєва. І у нас є інформація для тих, хто хоче перевірити себе і свою грамотність, і своє знання літературної мови. Я хочу сказати, що кожен рік, уже в цьому році 15-й ювілейний рік, на День української писемності і мови в Україні пишуть диктант національної єдності. В цьому році вперше диктант буде транслюватися не лише по радіо, а й по телебаченню. І хочу сказати, що в нашій бібліотеці, Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва, сьогодні бібліотекарі разом з читачами будуть писати цей диктант. Програма починається, трансляція програми о 10:10 по Першому національному, а сам диктант будуть диктувати об 11:00. Я знаю, що кожного року, коли учасників цього диктанту
поширюється просто з неймовірною швидкістю. Дуже багато учасників у ньому. Я сподіваюся, що і цей рік буде не виключенням. Я впевнена в цьому, тим більше, що в цьому році видатні письменники, політики, громадські діячі показують приклад. Наприклад, в цьому році диктант буде писати Ірена Роздобудько, Оксана Забужко, міністр культури, міністр освіти та науки і, здається, майже вся Верховна Рада. Так що, в принципі, треба долучатися і брати приклад з таких провідних діячів. Ну що ж, дякуємо вам, Тетяно. Готуємо надалі наші спільні проекти. Ви готуєте для представлення хороші книги.